Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. Як завжди, я продаю плиткорізи і, звісно, перед тим як продавати, я хочу знати, як вони працюють. Тому час від часу проводжу батли по порізці ручними плиткорізами різної довжини, різної плитки, щоб впевнитись, перше, чи працюють вони взагалі, друге, як вони працюють, а щоб перевірити, який краще чи гірше, який краще працює, який гірше, треба, звісно, тільки різати щось, а не щось, а плитку. До вашої уваги, два родичі, як кажуть, це плиткорізи Shijing 1352 і плиткоріз Ruby Hit 1200+. Чому вони родичі? Тому що перший почав випускати такого типу плиткорізи, це Ruby. Це був років 10 назад, був плиткоріз Ruby Hit 1200. Він був зовсім інакший, не такий, це вже оновлений. А Shijing, як і китайці, це ж традиційно, вони підхопили, скопіювали повністю практично і випустили ось такий плиткоріз на ринок Shijing 1352. Ruby оновив свій плиткоріз. В нього були найкращі в світі, і зараз є найкращі в світі плиткорізи Ruby TX 1300. TX 1125 і ТП 125. Це найкраще. Є ще ТЗ, але це вони дорогі. І Ruby вирішив трошки зекономити, не зекономити, а зменшити вартість і випустив оцей Ruby і називається Hit 1200+. Давайте дуже коротко порівняємо їх. Тут дуже просто їх порівнювати, бо так, структура у них однакова, вони практично дуже схожі. З чим вони відрізняються? Ширина тут каретки більше, довжина каретки, у Shijing менше довжина каретки. І там є підшипники з сальниками, і там є повнотілі стрижні. Тут, якщо ви подивитесь структуру їх, це не труби, це повністю залізо. Воно хромовано. І такий тип відрізняється надійністю. Я впевнений, що щоб зносити, якось пошкодити такий плиткоріз, це треба ще постаратися. Він не боїться пилу, він, як на мене, в принципі, по довговічності, як на мене, це дуже гарний виріб. Слідуюче. Змінні різці, що там, що і в Shijing, але в Shijing різці застосовуються великого формату, як у Ruby TX і Ruby TZ плюс різці. Тут звичайні рубівські різці в Hit 1200. Слідуюче. Вони обидва нажимного плана, обидва у них розламувачі приблизно такої ширини, як однакової ширини, приблизно сантиметрів 15. Обидва комплектуються боковими упорами для серійної різки. Шикарні бокові упори такі, на яких можна поставити боковий упор і за допомогою нього проводити різку серійну. Але і там серійна різка відбувається від шириною більше, ніж 10 см, тому що більше, ніж оця ширина. Тому що боковий упор не посунеш близько. Так. Ножки обладнані тільки у Ruby 1200+. Ножок у плиткоріза Shijing немає. Це, якщо вам не треба боковий упор, то, звісно, ці ножки стануть в пригоді. Бо оці палки, вони, як на мене, досить незручні, вони мішають підійти к станку, різати. Тому оці ножки, вони дуже вдале рішення. Слідуюче, алюмінієва основа і там однакова, приблизно однакова. Чому приблизно? Тому що у Хіта вона на 5 мм товстіша. У Хіта є ніжки в правильному місці, посередині розлома. У
шиджинга, ніжок немає. Ну, от тільки тут по краям ось такі, для того, щоб стримувало, щоб він не рухався по столу. В принципі, ось і всі відмінності, як на мене, їх багато, тому що головна відмінність, що у 1200 плюс товщина 25 мм стрижня, а тут 20 мм. Тому, якщо ви спробуєте рукою, бачите, подивіться, вона грає трошки, чуть-чуть грає. А у хіта, у рубі, значно менше грає. Треба величезне зусилля, щоб воно змістити в сторону. Зараз переходимо до батлу, спробуємо, як він буде різати. Але перед цим хочу сказати, щоб було все по-чесному. Застосовуємо одні і ті самі різці. Найпоширеніший різець 8 мм. Це буде для шиджинга, це буде для рубі. Тут цікавий момент. Якщо у рубі можна різець поміняти дуже просто і легко, то у шиджинга ви просто так не поміняєте, бо оця ручка, її треба крутити, а вона зажимається тут болтами. Тому треба відпустити болти, щоб поміняти різець. А для чого цими болтами зажимається? Тому що цю ручку в шиджингі можна регулювати кут нахилу або вліво, або вправо. Ну, це вони так борються з тим, щоб воно не відводило в сторону. Зараз будемо міняти різці і попробуємо різати. Традиційно будемо перевіряти одну ту саму плитку, різати різними плиткорізами. Зараз взяли плитку, ну це стандартна плитка, вона матова, у неї там керамограніт, 8 мм товщина приблизно. Да, Саш? Та 9 не менше. 9? 9? Ну, можна і поміряти. Можна і поміряти. 9,5 мм. Не така вже і проста плитка. Приблизно не будемо міряти точно, будемо різати приблизно. Зараз навпіл. Однакові різці 8 мм, але там різець плит, тут різець звичайний, але обидва вони по 8 мм. Це найпоширеніший різець. О, прекрасно він розрізав. Я відразу перевірю. Різ прямолінійний, дуги немає. 5 сантиметрів. 5? Давай 5. Давай 5. 5. Так, він... Так, ну що, пробуємо. Рубі 5 сантиметрів. Ого. Вийшло? Да. Тепер шиджин. 5 сантиметрів. Пум. Стоп, щось. Давай Раз. з іншої сторони. Так, шиджин. Полбала мінус. До карми. Да. Так, скільки будемо? 4? 4. 4. Рулетку не бачу. Ну, логично. Тут у нас линейка же есть. Так я все по лінійки поставив. І тут лінійка є. Значит, типа с той стороны, так? Так. Ну, дякую.
сильно давив, зараз спробую менше давити. Щось. Портиш ти плитку. Ти бачиш, що коїться? Ти бачиш, що коїться? Глазом. Ні, ну тут же вона нормально пішла. Варіант дуже якісна плитка. Глянь, вона нормально пішла. А тут в кінці щось. Ми щось не впораємося. Я думаю, що це питання навіть не в нас, а в плитці. Навіть велику товщину Саша не зміг порізати, плитка пішла розлом. Це не вся плитка ріжеться ручними плиткорізами. До цього я робив сильний проріз, потім слабіше не зміг. Зараз знову сильніше спробую. Можливо, емаль товста. Зараз спробуємо. Сильніше. Дуже. Та! Стой! Ну воно ж тут з цієї сторони воно легко розламалось. Ну, зараз вже не розламається. Нереально. Це нереально. Давай міняємо плитку на Дивись, якусь яка іншу. красива. Ну, шикарна плитка. Сучасна. Зараз це модно. Ну давай навпіл її. Де вона в 8 або навіть 6. Зараз поміряємо. Ми поміряли товщину 7 мм плитка. Ну, має як масло різатись. Вообще. Ну, давай. Одним подихом. Подихом. Подихом майстра. Подих майстра. Можна назвати так плиткорез. В китайском стиле название. Да. Джин подих майстра. Так, дивимося. Невеличка дуга з'явилася. Чуть-чуть. Може рука? Може рука. Ну буквально пів міліметра. Посередині така плавна. Скільки? 5? Ну, конечно. Начинаем с 5. Давайте мы відміряємо. Скоро Анатолій вже буде плитку класти. Ну так нема кому класти. Короче, жив. Так, я почекаю, поки ти обріжеш, щоб можна було послухати. Саш, якщо є якісь зауваження, як я ріжу, ти мені кажи. Мені ж цікаво. Ідеально. О! Ідеально. Ідеально. Так, тепер ще джин 5. О, так за один раз. І готово. І готово. І готово. Ну, черепашкою треба працювати. До речі, прямий різ. Прямий різ. Немає в мене претензій. Пряміший чому? Пряміший, ніж перший. От дивно. От дивись. Здавалось, да? Посередині. Тобто легенько. А якщо порівняти з суперхітом?
А, ні. От я дивлюсь, що просто в тебе в одному місці, скажімо так, сколи пішли. Можливо, передавив. Ось оце місце, Саш, зверни увагу, ось на підході до кінця. Можливо. Таке хоч. Ні, у Рубі такого нема. Так, 3. Три. Я тебе прошу, мені відміть, будь ласка. Хоча в мене штангель, я зараз штангель буду. Маркера вже тобі. А тепер слухайте різ. Інший. Ти бачиш, ну, Зламалося, як ми пісня. дивимося. Ну просто ідеально. От подивись, просто ідеально. А оце дивіться. Це оця сторона, так? Так. Немає претензій. Ну все ж таки, ось тут, подивись, от невеличкий, чуть-чуть. Ну, напевно, десь біля менше, ніж пів міліметра, отак іде. Що, 2? Чи 2 не поріже? Чого ми не поріжемо? Та запросто. Ні, ми можемо спробувати, звісно. Це ж ріжемо не ми, ріжуть же хто? Пліткорізи. Ну так. Ми не при чому. Ми ж тільки руки. Все. Хочу зауважити, тут я дуже зручно підкладати під ніжки ось таку, скажімо так, пінопластину, яка амортизує і, як на мене, зручно працює. Не жорстка, вона вигинається. Тут також підложено, підкладено. Що? А чому підкладена? Тому що тут ніжок немає, а в комплекті, я покажу, йдуть рубівські отакі. Ну це рубівські, є такі самі і шиджингівські. Воно б виглядало б сюди і мішало б Саші, заважало б працювати. Подивіться. Тому це Воно б так стояло. Попробуйте працювати, якщо воно так торчить. Понятно, що треба підкладати щось, видумувати. А тут є ніжки, як на мене, зручніше. Хоч і підкладаєш, а зручніше. ну так, не треба їх ставити окремо. Так, вирівняти і перевірили все. цю штуку. Так, ну послухайте, як ріже шеджинг. Ще один раз. Ну, шикарно ріже. Так, таке Так щось. це ж ріже різець Рубі. Навіть там. Можна подивитись збоку, як вигибається дуже. У кого? Ну ось так. У всіх. Так справа в тому, що і тут вигнеться. В чому же і присутня рельса? В тому, що одна рельса вона. Та що ж таке, воно порізалось і тепер. О, Та сама порізалась не може зламати. ой, як мені подобається. Прямий різ. Ідеальний. А я бачиш? Так, ну, о, поламав. Так, але в мене 1,5 вийшло, бачиш? А, це з випередженням ідеш. Так. А тут прямо, нема питань. От не постійно чомусь. Ну, може треба. Дивись, тут же так само, якщо. А, ні. До речі. Тут жорстче труба. Жорстче. однозначно. Так, От, однозначно. от покажи людям. Збоку. Посередині. Це плиточку треба поставити. Це трип, да, вона
Вона ж також жорсткість придає. Давай, я теж тут Так, поставлю. ну, якщо Анатолій на цьому плиткорізі відрізав 2 см, то можна сказати, що плиткоріз. Давай слідуючу плитку. Це ж Ось, бачите? Як буде. Тут же. так тут виходить і основа виходить тут жорстче. Ну так. Ну що, поїхали ще Хочеш, півтора чи другу сантиметр плитку? не візьме ніяк, да? Ну, можна помучитися, звісно. Та ні. Давай 1,5. Півтора, Якщо давай хочеш, півтора, давай. попробуй. Хочу попробувати, звісно, хочу попробувати. А тут ти бачиш, якщо ви подивитесь, тут якраз і розмір мінімальний 1,5 стоїть. Менше у Рубі не передбачено. Все, будьте здорові. Болгарка і ще раз болгарка. Так. Я буду сантим. Сантім. Так. Ну, профі, що там казати? Я тобі 1,5 ставлю. А мені як. Так, перевіряємо. А в мене все. Поторопився. Аналогічно. Все, я зрозумів, 1,5 це не той розмір, який треба різати. Але на 2 см ми отримали уявлення. Переходимо до іншої плитки. Ми продовжуємо перевіряти плиткорізи, як вони працюють. Взяли керамограніт товщиною 12 мм, він товстіше, мат. Ну, я сподіваюся, що він буде різатись, бо це головне. Щоб... А перед вами, до речі, Саша і Саша. Я завжди між двома Сашами. Це найкращі плиточники в Україні. Вони в групі плиточники ЮА. Так що, якщо ви плиточник, будь ласка, запрошую до нас в групу. Але тільки плиточники, закрита група. Ріжемо пополам і потім кромсаємо, як традиційно. О, як швидко. 4. Є Що? Дуга є? дуга. Ну, невелика, але є. До міліметра. Біля міліметра. А може ту ручку попробувати? Давай 5 спочатку, ні? Чого 5? Ну, Так, давай. п'ять. Так це складна плитка. Ну, я думаю, що ми справимося. Ну, значить 5. Саша вже давно не різав плитку. Такими плиткорізами. Такими плиткорізами. Він все посів по Раймонді, та по великий формат. Хто ж таку плитку зараз складає маленьку? Знаєш? Вже після великої плитки, то маленька це вже так. Скільки вже нарізав ручним плиткорізом, Саша? Ручним, ну більше 1,5 года десь. Але ж руки мають пам'ятати. Як непривично після сігми, я останнім сігму різав, знаєш, по лінійці виставив і все, і одразу відрізай. А тут треба по метру. Ні, тут теж є свої плити. Ладно. Ні, тут тоді було. Все, от спортив плитку. Чого? Ось. А, Не він я. так, понятно. Не ти. Він уже все перейшов на СВП, що йому таке. Так. Ага. Так, плитка та не проста. Ага.
руки пам'ятають? Напевно. Подивіться, тут ніколи не буває ніякої дуги. А тут я не розумію чому. Деколи є, деколи нема. Тобто, ну просто дивина. Це значить залежить від того, як ведеш. Ну так, залежить від руки. Ну і плюс, Залежить від того, виходить, як сама направляюча, вона ж тоньше, ніж на руці. На 5 мм, тут шина тоньше на 5 мм і на 5 мм і сама труба тоньше. Понятно, що воно тут не згинається. Будемо 4 не будемо. Троєчку. Зразу так. А для чого? Що? Ну, так вже все зрозуміло, що ми не зможемо ну, А чого? якісно, тяжко ламати. Чого це? Да? Ну, сильніше будемо прорізати. Ну так, продаримо прямо аж до тої сторони. А якщо, Саш, ти казав Сігма. Сігма це добре, але там, якщо б кожна плитка ще полюбляє свою ручку, знаєш, так? Да? Ну, ні, так у мене було 93 і виходить, у мене було Макс і кліклок. Правильно, тобто Кліклок 20. на товсту плитку вообще просто огонь. Тобто вообще любий сіймовський плиткорез, я вважаю, наприклад, 93-й це вообще топс. Ну, тобто це дуже хороший плиткорез. Ні, ну, справа в тому, що тут ти там ручку міняєш, час, а тут ти міняєш різець. Тут можна і шестерку, і восьмерку, і десятку, і 12, і 22. Так що є свої плюси. Бачиш? Не... А рівні? Я шучу. Традиційно рівно. Все. Будеш пробувати на рубі? Ні. Не хочу, я зрозумів. Ну, ви бачите висновок. В принципі, це достойний плиткоріз, який перед вами 1352 Шиджинг, але все ж таки рубі ну, краще, без варіантів. Але що я хочу сказати, він так краще, але не в 2,5 рази. Хоча, якщо у вас плитка настільки дорога, якщо вартість плитки буває, що вартість плитки 5 тисяч гривень квадратний метр, тоді це критично, що вже ніхто не звертає увагу на вартість плиткоріза, щоб різати дороговартісну плитку. Так, а що саме головне в житті? Не це головне. Нам головне що? Вигнати оцю нечисть, яка вторглась в нашу країну. І пам'ятайте, що з росіянами не можна мати ніякої справи. Бачите росіянина, відразу туди за російським кораблем. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо. Слава Україні! Героям слава!